У нашого народу є гарний звичай обдаровувати гостей та друзів, вкладаючи у це усю свою душу. А як відомо, найповніша душа відкривається на ярмарку – колоритному національному дійстві. Доброю традицією вже впродовж 2 століть є проведення міського свята Петра і Павла. Ярмаркування на честь першоверховних апостолів щороку стає все більш масштабним. На цю дивоподію з'їжджаються люди з усієї України. Досить часто столиця Буковини приймає іноземні делегації. Усім цікаво поглянути на вироби народних умільців, насолодитись автентичною музикою та скуштувати різноманітні смаколики, приготовані з любов'ю та буковинською щедрістю. Поступово ярмаркування осучаснюється, а ще декілька століть тому свято Петра і Павла вважалось святом пастухів. Оскільки худобу випасали діти, то це було ще й дитячим святом. Матері цього дня випікали мандрики – смачні пиріжки з сиру та сметани. Куштуючи мамину випічку, пастухи частували один одного. Після випасу худоби юних господарів зустрічали цілим селом. Ух, ярмарок! Ого, ярмарок! Оце так! Ярмарок. З 1457 року, ставши адміністративним центром регіону, Чернівці стали ярмарковим містом. Петрівський ярмарок розпочинався на Петра і тривав 2 тижні. Тут можна було придбати овець, купити чи обміняти коней, худобу та незначні товари, що задовільняли невибагливий смак, хоча продавались також і предмети розкоші. Відновлена традиція святкування стала успішним заходом, який щорічно скликає до міста туристів, вітчизняних та іноземних виробників, майстрів народного мистецтва. Вишиванки, вироби з дерева, глини, кераміка та різноманітні предмети вжитку, книги, друковані видання та поліграфія, фотовиставка та спортивні змагання, народні пісні, танці, свято шоколаду, рок-концерт, представлення продовольчих та непродовольчих товарів, меблі, будівельні матеріали, автомобілі, бджільництво, туристичні та ресторанні послуги. Хух, на ярмарку є все. Тому тут цікаво не лише дорослим, а й найменшим мешканцям Чернівців. Вперше в Чернівцях представляємо на Петрівському ярмарку творчу майстерню. Напевно, я думаю, що для дітей це дуже давно вже потрібно було зробити. Тому що є така техніка, ми вперше в Чернівцях її почали робити, це арт-пісок. Ну, на відпочинку діти, може, зустрічалися за кордоном, але в Чернівцях цього ще не було. І ми вирішили відкрити декілька точок одразу. Це в парку Шевченка, у парку Жовтневому і у Майдані. Завдяки тому, що вони малюють ручками, от, наприклад, цей пісочок, він сипеться, ручками малюють маленьких діток і дорослих. Ну, за рахунок моторики рук розвивається і мислення, і творчий підхід до цього також розвивається. Так що я думаю, що це дуже цікаво і потрібно. Моє враження від цієї майстерні те, що можна проявити свою фантазію та свою радість до живописі. Цьогорічне свято Петрівського ярмарку відзначалось не лише новими локаціями та дитячими куточками, а й благодійною метою. Волонтери організації «Буковина українському війську» забезпечують захисників України та особисто доставляють допомогу в зону АТО. Небайдужі громадяни власноруч виготовляють продукти швидкого приготування. Село з часником у тюбиках, буковинські борщі, домашні голубці. А також збирають кошти на придбання необхідної військової амуніції. Волонтери «Буковини українського війська об'єднали всі свої зусилля і вийшли на Петрівський ярмарок своїми виробами, з своїми ексклюзивними виробами. Тут можна придбати різні патріотичні сувеніри. Також користується великою популярністю у нас прапорці, підписані воїнами на фронті з власними телефонами. Хто придбав цей прапорець, може телефонувати воїну, і воїн подякує за те, що сьогодні такий патріот доброчинець долучився до нашої акції. З проханням поділитись враженнями від ярмаркового дивовища Ваграю ми звернулись до перехожих чернівчан. Сонечко, що тобі найбільше сподобалось на Петрівському ярмарку? Концерт. Враження залишилися дуже приємними, тому що багато людей з'їхалися, ну, можна сказати, не з усієї України, але Західна Україна тут, ну, якби зібралася. Перший на Петрівський ярмарок попав і був дуже вражений. Того року, мені здавалося, взагалі дуже маленький був ярмарок. Ми навіть були розчаровані того року. Цього року я вийшла своїми 2 дітками, то ми пройшлись, ну, небагато, але враження у мене багато.
На Петрівському ярмарку відчувається різнобарвна палітра багатонаціональних традицій чернівців, колорит буковинської культури. Тут розкривається душа нашого народу, щирість та гостинність чернівчан. Ух, ярмарок! Ярмарок! Оце так ярмарок!